Під час уроку фізкультури викладач 138-ї харківської школи помітив, як невідомі зняли прапори з флагштоку, встановленого на території. Разом з охоронцем миттєво кинулася наздоганяти двох чоловіків, які тримали у руках поцуплений державний символ. Воїн АТО харків'янин Максим Копилов свідком події став випадково. Саме йшов додому та вирішив допомогти працівникам навчального закладу. Йшов додому, побачив, як якісь незнайомі люди зняли флаг зі школи і пошли в сторону. То есть я подумал, что просто какое-то мероприятие может проходить или что-то еще, но не придал вначале значения, потому что с 2014 года, как я помню, в Харькове никто флаги у нас не снимал. Потом я видел, как бежит физрук с охранником вдогонку. Я же побежал, взял охранника, побежали мы нас за ними. Молодой человек шел со стороны, я даже его не знал, просто потом уже познакомились. И догнали их возле рюмочной. Когда хотели поймать его, он спотыкнулся, ударился, вызвали полицию, флаг забрали, охранник принес сюда. Харків'яни, які самотужки затримували двох чоловіків, кажуть, такими діями невідомих обурені та вважають це зневажливим відношенням до символу держави. На місце викликали поліцію, копи склали адміністративний протокол. Громадяни затримали цих двох чоловіків, які перебували з ознаками алкогольного сп'яніння. За даним фактом патрульні відібрали пояснення, відібрали заяву у представника школи. От, після чого також на цих двох громадян склали адміністративні протоколи за статтею 178. Згідно статті, розпивання спиртних напоїв у громадських місцях і поява в громадських місцях у п'яному вигляді двом чоловікам, які зняли державний прапор з шкільного флагштоку, загрожує штраф. Крім того, матеріали передані патрульними у районний відділ поліції. У прес-службі головного управління Нацполіції у Харківській області зауважують, що усі обставини правоохоронці встановлять найближчим часом. Вже після буде вирішено питання про те, чи відкриватимуть за даним фактом кримінальне провадження. Лариса Говина, Олег Мартинюк, агентство телевидения новости.